Вітаю, друзі! Ми заїхали в Іспанію, в Марбелью, у гості на віллу до одеського військового комісара. Підписуйтесь на YouTube-канал «Української правди» під цим відео, бо ми починаємо. На кільці скористайтеся з'їздом. Містер Дмитрій Синіченко. Нема таких? Нема. Олег Вишнівський представив керівникам та особовому складу районних, міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки нового начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковника Євгена Борисова. До призначення на дану посаду Євген Михайлович обіймав посаду військового комісара Малиновського територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Одеса. У квітні 2023 року колишній народний депутат Ігор Мосійчук повідомив, що родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці 2022 року придбала тут, на Іспанському узбережжі, маєток вартістю більше 3 мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова. By the Rumelia at 4.4 million euros. Дружина воєнкома, за словами екс-нардепа, стала власницею офісного приміщення тут, на головній вулиці Марбельї. Також у власності родини воєнкома з'явився Mercedes Geländewagen. Загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, близько 4,5 мільйонів євро. Але і це ще не все. Після публікації вищезгаданих фактів Борисова відсторонили від займаної посади, а Державне бюро розслідувань відкрило провадження за фактом незаконного збагачення. За інформацією джерел УП в ДБР, військовий комісар повідомив правоохоронцям, що маєток орендує компанія, в якій працює дружина. ДБР надіслало запит до Іспанії, а скандал почав вщухати. Однак через 2 місяці з моменту публікації ми повторно взяли витяги з іспанського реєстру і на маєток, і на офісне приміщення. І вілла, і офіс, і досі записані на родину Борисова. А у травні цього року, перебуваючи в Іспанії у відрядженні в пошуках активів російських еліт, ми вже ж вирішили завітати за адресою скандальної вілли. Виявилось, іспанська історія одеського військового комісара ще цікавіша. –
11 травня 2023 року. Ми заїжджаємо у котеджне містечко Сієра-Бланка та під'їжджаємо до маєтка, який придбала родина військового комісара з Одеси. Помічаємо тут будівельників, які, схоже, одразу помічають незнайоме авто. Згодом до маєтка приїжджає цей електричний Mercedes V-класу 2022 року. Вартість такої автівки на спеціалізованих сайтах стартує від 100 тисяч доларів. Зареєстроване авто, як і вілла, на матір одеського військового комісара. За кермом автівки приїхав ось цей хлопець, який одразу заходить до маєтка. За 10 хвилин хлопець залишає маєток і йде до нашої автівки, аби сфотографувати її. В кількох кілометрах від котеджного містечка Сієра-Бланка розташовується Золота Миля. Це центральний проспект Марбельї з найдорожчими ресторанами, магазинами та п'ятизірковими готелями. Тут розташовується офісне приміщення, яке родина військового комісара придбала на початку 2023 року. Ось це приміщення. Наступного дня той самий Mercedes Viano, який ми вчора бачили біля маєтку, починає стежити за нашим авто. Бачимо, що водій, який знімає нас на телефон, той самий хлопець, якого ми зафіксували вчора. А ввечері цей Mercedes за допомогою дрона помічаємо вже на території тієї самої вілли, яка зареєстрована на матір одеського військового комісара. Звати хлопця Ніколаєв Ігор Михайлович. І ви ніколи не здогадаєтесь, хто це і як він виїхав з України. За інформацією джерел Української правди у правоохоронних органах, цей хлопець Ігор Ніколаєв – рідний брат водія одеського військового комісара Борисова Ніколаєва Михайла. Брат цього хлопця не просто водій, а співробітник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто старший брат Михайло Ніколаєв працює водієм одеського військового комісара Борисова, а молодшого брата Ігоря Ніколаєва ми фіксуємо в Іспанії за кермом автівки матері одеського військового комісара Борисова. Так у нас народилась версія, що молодший брат – це іспанський водій родини одеського військового комісара Борисова. За даними джерел УП у прикордонній службі, Ігор Ніколаєв отримав закордонний паспорт лише у 2022 році – вже під час повномасштабного вторгнення і наразі вже двічі залишав країну,
вперше на 4 місяці і вдруге на 5. Саме під час другого виїзду нам і вдається зафіксувати Ігоря Ніколаєва, хлопця, який виїхав з України до Іспанії як інвалід 3-ї групи для того, щоб їздити на авто матері військового комісара. Навіщо родині одеського військового комісара може знадобитися стільки водіїв, запитаєте ви? Тому що у одеського воєнкома вже у цьому році з'явився ще один новий позашляховик – Toyota Land Cruiser 2023 року. Зареєстроване авто, щоправда, на тещу Борисова. Але навіщо тещі такі стробоскопи на решітці? Land Cruiser вартістю близько 100 тисяч доларів – це вже третє авто, яке з'явилось у власності родини одеського військового комісара за час Великої війни. Загальна вартість такого автопарку становить близько півмільйона доларів. Як родина Борисова, який працює воєнкомом з 1996 року, змогла все це придбати? Із цим питанням ми звернулись до самого Борисова. Знаємо, що окрім вілли в Марбелі, офісних приміщень та Мерседеса Гелендвагена, також у вашої родини з'явились Мерседес Віано 22-го року і Ленд Крузер Тойота 23-го року. Скажіть, будь ласка, звідки ці кошти? Не розумію, а хто це? Михайло Ткач, журналіст «Української правди». А ми що, знайомі? Ні, ми не знайомі. Я журналіст. Ми були в Іспанії, знімали ваш маєток, бачили там пана Ігоря Ніколаєва, який, як ми розуміємо, працює водієм вашої родини в Іспанії. І поставити вам хочемо питання, отримати вашу позицію. Ну, я не знайом з цими особами. Позиція у мене такова, що все розбирається правоохоронні органи. Угу. Скажіть, будь ласка, а як ви пояснюєте таку кількість майна протягом 22-23 року вашої родини? Звідки ці кошти? Які? На придбання маєтка в Марбелі, на придбання офісних приміщень. А хто вам казав, що хтось що придбав? Ми бачимо випуску, взяли з іспанського реєстру і бачимо, що маєток зареєстрований на вашу матір, він був зареєстрований в грудні 22-го року, офіс на дружину спільно з вами січень 23-го року. Бачимо Мерседес. Ну, ви бачили то, що виложено в інтернеті? Ні. Зробити перевод. Перевести перекладач. Є у вас який автомобіль? Я нічого не придбав. Я вже давав пояснення. А тобто ви це орендуєте чи як? У кого? Я? Я нічого не орендую. Ми бачимо, що маєток зареєстрований на вашу матір, а офісне приміщення на вашу дружину спільне володіння з вами. Ми бачимо новий Mercedes Viano вартістю близько 100 тисяч доларів на вашій матері. Ми бачимо Land Cruiser на вашій теші в квітні 23-го року придбаний. І тому питаємо, звідки кошти? Я всі пояснення дав со всіми документами, які потрібні для цього. Якщо можна, трохи конкретики. От ваша теща цього року, в квітні 23-го року, придбала Toyota Land Cruiser. Вона продала, а потім придбала. Вона продала другої, вона продала Prado. Угу. Кажеться, 21-го року випуску. Угу. І придбала другу автівку. Ну, це є особова справа. Цією машиною ви зараз користуєтеся? На цій машині, на том користувався, на Prado. Угу. А цією Toyota Land Cruiser з номерами 4 одинички ви не користуєтеся? І вона не обладнана проблисковими маячками? Ну, у мене такої машини немає. Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а Михайло Ніколаєв – це ваш водій? Ні, у мене водія немає. Угу. А, Михайло Ніколаєв? Михайло. Це не мій водій. У мене водій з другої фамілії. Угу. З другим прізвищем. А Михайло Ніколаєв ким вам приходиться?
Та ніким не приходиться. Був колись у мене такий водій. Угу. Він просто... Два роки тому. Ага, був. А скажіть, будь ласка, а його брат Ігор Ніколаєв, який стосунок має до вашої родини? Я його не знаю. Скажіть, будь ласка, Мерседес Віано в лютому цього року придбала ваша матір. Вона також щось продала, чи звідки кошти? Це там більше 100 тисяч доларів також, електричний Мерседес. Ні, він не так стоїв, я додав підтвердження. Во-первых, да, вона теж ж, там не така ціна. Там була ціна зовсім друга. Це тільки так воно є в авторіусі, він новий, він не новий. 22-го року. Ну, так, да, він був не новий, придбаний, а був придбаний там за кордоном, а сюди завезений тільки для розмитнення. Стосовно вілли і офіса, вони у власності, вони орендуються вашою родиною, чи яка ситуація з ними? Тому що ми бачимо виписку з реєстру іспанського, там написано, зазначено, що ваша матір... Це... Я його не бачив. Це. І то, що я бачив в інтернеті, це якась барселонська фірма зробила запит, хто використовував це майно. Ні, ми особисто, наша редакція зробила запит в іспанський реєстр, ми отримали відповідь. І тому от у вас і питаємо, яка ситуація з маєтком і з офісом? У мене таких немає документів. Я не бачив ні дружину, ні мати. Якщо я бачив, би я би запитав. То я всі документи, які от мені требувало, я фінансові і правоохоронні органи, я всі забрав, всі дав через повністю там пояснення з А до Я. Я правильно розумію, що ви не знаєте, чи ваша родина, матір та дружина купували це майно? Ну, точно зі мною не спілкувалися. Я, якщо і були якісь там у них, так як от зараз там дружина там якісь магазини, вона там відкрила там у Болгарії і тому подібне, то це може бути чисто як бізнес, якийсь проект. Це сімейний у нас бізнес родини. Ну, займаємося, вони там щось торгують тими речами. Ну, я що, должен туди... Ви ж знаєте мою должность, я взагалі не зв'язаний. І ніяк, ніякий вплив не маю на... Допустим, торговлю, роздрібну торговлю, ви розумієте, там якимись вещами, які у моєї дружини знаходяться і у матері. Євген Михайлович, я правильно розумію, що ви спілкуєтесь і з дружиною, і з мамою, але стверджуєте, що не знаєте, чи купували вони віллу? Я не бачу такого. А вони що вам кажуть? Вони, коли ми зустрінемось, вони повинні... після закінчення школи прийдуть, вони кажуть, ми тебе все розкажемо, покажемо документи і тому подібне. Ну, хорошо. Я говорю, я не горю, тільки говорю, не робити ніяких там помилок і тому подібне. А вони мені сказали, так. Ну, навіть якщо не придбали, то у них, значить, є доходи, і там придбати так неможливо, як у нас пішов там щось за кеш купив. Ну, якщо придбали, то вони могли, я так розумію, моє особисто думка, що значить, у них є підтвердження того, що вони робили. Все. Євген Михайлович, ну ви розумієте, що складно повірити в те, що ваша дружина зробила якусь покупку серйозну в Іспанії, не порадившись з вами, не поставивши вас до відома і не повідомивши навіть постфактум? Ні, давайте не будемо утрирувати деякі. Навіть у мене в мислях такого не, але я все узнав зі СМІ. Угу. Так, розумієте? А на Новий рік ви їздили до них в Іспанію? Ні. Ні, я був в Турції. Угу. Тобто ви не бачили з родини на оці свята, коли виїжджали в відпустку? Вони приїжджали до мене. До вас. І ви також не обговорювали ці об'єкти і іспанські? Ні, вони сказали, ми плануємо щось комерційне, як тільки зділка буде, тому що там було якесь юрліцо, вони щось розказували. Я говорю, ну, коли буде кінець, тоді скажете. І все. Головне, я говорю, смотри, щоб було все законно. Вона говорить, не переживай, все буде згідно чинного законодавства. От і все. Ну я розумієте, я як вам сказати, ну є речі, в куди я не професійно тільки можу все спортити. Чому? Тому що я не займаюся ніяким бізнесом. Ну, взагалі, у мене це не моя справа. Угу.
Тобто навіть зараз, після оцього розголосу, в тому числі у ЗМІ, після вашого відсторонення, відкриття справи і розслідування, ви не мали змоги уточнити у матері та у дружини, а яка ж ситуація стосовно цих об'єктів нерухомості? Не розумію, ще раз. Ви кажете, що матір і дружина вам повідомлять, що з тими об'єктами, яка там ситуація з вілою, яка з офісом, коли приїдуть на канікули. Тобто ви наразі, навіть після того всього... Я вам сказав, ні, ви зараз робите з собою свою думку. Поправте мене, я, якщо неправильно... Я вам поправляю, що вони привезуть до мене документи, де я буду зроблю зміст, що це, оренда, або які-то корпоративні права, що це. Чи працюєте ви водієм військового комісара Борисова? Ні. Євгена Михайловича. А працювали? Ні. Угу. А він каже, що працювали, що не з ним спілкувалися? Не знаю. Угу. Без поняття. Але працюєте в Одеському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, яким він керував, правильно? Ні. Ні. Угу. А коли звільнилися? Давно. Угу. За нашу інформацію, станом на 1 березня цього року ви отримували дохід саме з цього місця. Не зрозумів нічого. За нашою інформацією, ви ще у березні цього року отримували дохід в Одеському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Це ви... Тобто ви там працювали? Працював, да. Угу. Також неодноразово ви перетинали кордон разом з родиною, членами родини пана Борисова. Це відповідає дійсності? Да, було. І не один раз, а іменно один раз. Не 100 раз. Угу. А ви просто їхали на відпочинок чи перевозили їх? Ні. На який відпочинок? Ну, як можна їхати на відпочинок, от скажіть? Тобто... Коли на роботі можеш їхати на отдых? Тобто ви все ж таки працювали у Борисова, у родини водієм? Ні, це було єдиноразово. Скажіть, будь ласка, ваш брат Ігор Ніколаєв працює водієм у родини Борисова в Іспанії? Ні. Угу. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте про те, що він виїжджав от в Іспанію? Ви спілкуєтесь з братом? Ваш брат Ігор Ніколаєв. Ну, іноді. Угу. А ви знаєте, для чого він виїжджав за кордон під час повномасштабного вторгнення? Ні. А угу. Він інвалід. Що їм? Він може виїжджати. Угу. А якщо не секрет, який в нього діагноз? Ну, коли увидите з ним, увидите. Угу. А ми просто його бачили в Іспанії, він їздить за кермом. Угу. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Бенікасім, Валенсія. На початку 2020 року проєкт журналістських розслідувань «Слідство.Інфо» повідомив, що позафракційний народний депутат та власник мережі гіпермаркетів «Епіцентр» Олександр Грега приховав дві вілли у цьому містечку в передмісті Валенсії. Іспанське медіа писало, що дві вілли на цьому узбережжі купило якесь українське подружжя. Ми ж з'ясували, що це Греги. Рік тому, у травні 2022 року, «Українська правда» повідомляла, що приватний літак, яким користується народний депутат, декілька разів від початку повномасштабного вторгнення відвідував саме Валенсію. Тому ми вирішили перевірити, чи не відпочиває хтось під час травневих свят на іспанських вілах, які, як встановили журналісти, не потрапили в декларацію українського народного депутата.
На території помічаємо жінку з дитиною. Згодом на ганку з'являється і син Олександра Гереги – Тарас. У дворі біля вілли також запарковано мерседес сина народного депутата. Містечко Бенікасім розташовується між Валенсією і Барселоною. Валенсія, Іспанія. Сюди ми приїхали шукати скандального втікача та фігуранта однієї з останніх гучних справ Національного антикорупційного бюро, колишнього голову фонду держмайна Дмитра Сенниченка. У серпні минулого року нам вдалося зафіксувати Сенниченка з родиною в Монако. У березні вже цього року НАБУ оголосило про викриття злочинної організації на чолі з колишнім головою фонду держмайна Сенниченком, яка впродовж 2019-2021 років заволоділа понад півмільярдом гривень коштів державних підприємств. Там виведено почти 80-90 мільйонів доларів. Ну, це їхня договоренність. А вже влітку вдалося встановити, що розшукуваний колишній топ-посадовець засвітився в Іспанії. Відповідно до даних іспанського реєстру, у грудні 2022 року чоловік на ім'я Дмитро Сенниченко став єдиним керівником новоствореної іспанської компанії New Form Lab. Компанія зареєстрована за адресою в цьому житловому комплексі на околиці Валенсії. Рано вранці ми приїжджаємо за адресою реєстрації компанії. Але протягом дня Сенниченка тут так і не побачили. Оскільки апартаменти, в яких зареєстрована компанія, не належать ані Сенниченку, ані його дружині, а згідно з випискою з 2006 року перебувають у власності громадянки Іспанії, ввечері ми вирішили подзвонити у квартиру, аби перевірити, хто саме тут живе. Sorry, we need Mr. Dmitry Sennichenko. Нема таких? Нема. Ага. А ви не його дружина? Ні. Ага. Просто це його адреса. Він зареєстрований в реєстрі. 17-та квартира, корпус 2. Нема, так? Да? Угу, зрозуміло. Дякую дуже. За вказаною адресою ми навідуємось ще декілька разів.
Але колишнього посадовця нам таки не вдається побачити. Натомість на нас викликають поліцію. Наостанок ми знову дзвонимо в апартаменти, і знову нам відповідає не громадянка Іспанії, а та сама українка. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, не з'являвся Дмитро Володимирович Синіченко? Будь ласка, ви хто? А я Михайло Ткач, журналіст «Української правди». Ні, не з'являвся, бо він тут не живе. Таких нема. Яка знову заперечує свій зв'язок із Синиченком. Він зареєстрований просто, так? Да? Я не знаю, бо такої інформації, що він тут не зареєстрований, такого нема. А ви з ним знайомі взагалі? Ні. Ага. І жодного разу тут його не бачив, так? Да? Я? Так. Ні, так таки вас. Зараз не бачу. Ага, я зрозумів. Добре. А як ваше прізвище, можете сказати? Ні, не можу. Але ви не Леся Чміль, не дружина? Добре, дякую. Але найбільша концентрація українських віпів все ж саме у Марбельї. Це містечко стало відомим широкому загалу завдяки п'ятому президенту України Петру Порошенку. А точніше, завдяки вілам Петра Порошенка та його близького товариша, колишнього депутата Ігоря Кононенка, про які розповіли у проєкті «Схеми». Відвідуючи Марбелью у листопаді минулого року в пошуках російських активів, ми, а вже ж, не могли не перевірити цей найвідоміший український об'єкт в Іспанії. І застали маєток у вкрай занедбаному стані. Не помінялась ситуація і за півроку, у травні 2023-го. На відміну від вілли Ігоря Кононенка. Але Порошенко і Кононенко – не єдині представники колишньої влади, які віддали перевагу Марбелії. Листопад 2022 року. Помічаємо на митці Mercedes Geländewagen з українськими номерними знаками. Згодом автівка заїжджає до великого маєтка. За кілька днів нам вдається зафіксувати, як цей самий кубік прямує до гольф-клубу.
а в чоловікові, який користується і автівкою, і маєтком, впізнаємо Петра Пінкаса, бізнесмена та колишнього заступника міністра інфраструктури України в уряді Арсенія Яценюка. У 2014 році Пінкас обіймав високу посаду протягом 9 місяців. Нашим управлінням внутрішнього аудиту закінчена перевірка фінансово-господарської діяльності. Виявлено достатньо багато фактів порушень і зловживань за період з 11 до 14 року. Згідно виписки, яку ми отримали з іспанського реєстру, цей маєток не належить Пінкасу, а ймовірно перебував в оренді. Ну і а вже ж, який курорт без людей, пов'язаних з президентом-втікачем Януковичем? Під час обох візитів нам вдалося зафіксувати два автомобілі, які належать Борису Тулубу, сину керівника Черкаської обласної державної адміністрації за президентства Януковича, члена партії регіонів та співзасновника клубу «Кедр» мисливського товариства друзів Януковича Сергія Тулуба. Я хочу сказати, адже у разі непродуманого, поспішного рішення основний тягар перехідного періоду до євростандартів ляже саме на плечі пересічних громадян. Ну і наостанок, схоже, можна привітати Богдана Катрушина, який, судячи з офіційних повідомлень, ще у 2021 році очолював Східне міжрегіональне управління Державної податкової служби по роботі з великими платниками податків. Завдяки іспанському реєстру нам вдалося встановити, що Катрушин разом з дружиною та ще декількома українцями наразі є керівником компанії SK Costs Capital Invest SL, яка зареєстрована за цією адресою у місті Малага неподалік від Марбельї. І за інформацією джерел української правди у політичних колах, Катрушин разом з родиною наразі більшість часу проживає саме тут, в Іспанії. Відповідно до даних іспанського реєстру, на цю компанію зареєстровано 8 квартир та 8 підсобних приміщень в цьому будинку. В той же час, відповідно до даних реєстру судових рішень, Катрушин вирішив поновитись на посаді та у квітні цього року виграв апеляцію у справі щодо його звільнення. Вважаю, що мене звільнили незаконно. Оскаржив наказ про звільнення до суду. Очікую на остаточне рішення суду у справі. На висланому вами фото авто моєї дружини. Але я майже щоденно користуюся цим авто. Ми з сім'єю, я, дружина, троє дітей, пригнали це авто з України в Іспанію та розмитнили його. З відповіді Богдана Катрушина на запитання української правди. Ви знаєте, спочатку я планував великий стендап, трохи розповісти про побачене, про якісь деталі, відчуття, але мені здається, кращої характеристики цієї серії про цей батальйон, ніж іспанський сором, годі шукати.